розмови, там слово навіть переривається вклиненням цього. Але це явище з'явилося. Це мовний маркер політичної ситуації. Це засіб вербалізації емоційного стану воєнного цілого народу, який підхопив. І мовознавці сказали, що це ситуативно маркована анормативність. Ситуативно маркована. Тобто є норма, яка розтягнена надовго, і є норма, яка ситуативно спровокована, вона є синхронною, тобто функціює в певний проміжок часу, а потім виходить з ужитку. Запит на неї зникає, вона втрачає свою актуальність.